21 на годиннику ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск СТН. Мене звати Марія Будко. Далі про таке. 900 заявок від 80 підприємців. У столиці відбувся другий етап аукціону з продажу місць для пересувної торгівлі. Київська Феміда знову відклала вирішення долі садиби Сікорських. Через що цього разу? Яким буде публічний простір на першому поверсі столичної мерії? Взяти участь у його формуванні може кожен охочий. Смерть двох киянок, матері і доньки від грипу викликала неабиякий ажіотаж серед населення. Наскільки високий ризик підхопити небезпечну недугу в інших жителів столиці і як їй запобігти – у сюжеті. 33-річна киянка та її 66-річна мати померли від грипу майже одночасно. Доньку у тяжкому стані госпіталізували, проте запізно. Врятувати її вже не змогли. Тієї ж ночі не стало і матері. Медики діагностували у них так званий свинячий грип, до ускладнення якого призвели хронічні хвороби. Дві ці жінки, вони мали зайву вагу дуже велику, і плюс мати мала ще діабет. І це були фактори ризику, які спровокували цю смерть. Свинячий грип для українців не новий. Від початку його появи в країні 6 років тому на нього перехворіло багато людей, переконують лікарі. Тому у більшості виробився імунітет проти штаму H1N1. І ці два летальні випадки є скоріше винятком. Проте епідемії грипу взимку таки чекають. Щоправда, іншого вірусу. Вірус H1N1, він давно циркулює, я вже говорила, він, от, бачите, от тут нам не робив лиха, і він може бути присутній, але він не викличе саме епідемію. Ми чекаємо, що це буде вірус грипу H3N2 Швейцарія, який буде домінуючим в цьому сезоні. Циркуляція швейцарського грипу вже почалася, проте перевищення епідемічного порогу медики очікують у другій половині січня, на початку лютого. Нині ще не пізно вакцинуватися, аби оминути недугу, кажуть лікарі. Щоб виробилися антитіла, потрібно 2 тижні. Особливо актуальне щеплення для людей з групи ризику. В першу чергу це вагітні, там люди після 60 років, це люди з хронічними захворюваннями. В родинах, які мають маленьких дітей, які не відвідують дитячі дошкільні заклади, радять щепити батьків для того, щоб уникнути заносу ззовні. А ті, що вже йдуть у дитячий садок, рекомендується щепити, тому що перша зустріч дитини з вірусом грипу зазвичай закінчується для неї пневмонією. Для проведення щеплень вже підготувалося 14 комунальних медичних закладів. Адреси та графік роботи кабінетів розміщено на сайті міського департаменту охорони здоров'я. Людина приходить в лікувальний заклад, вона йде до свого дільничного терапевта або звертається, якщо вона не за місцем реєстрації, просто звертається в лікувальний заклад, то її огляне лікар, випише рецепт на вакцинацію, і людина йде до кабінету щеплень. За вакцину доведеться заплатити приблизно 150 гривень. Проте це буде значно дешевше, аніж курс лікування самого грипу. Світлана Жайворонок, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ». Вже завтра, 28 листопада, зміниться вартість проїзду у деяких маршрутних таксі, які обслуговує «Київпастранс». Як наголошують у комунальному підприємстві, нині у тарифах багатьох маршруток відсутня складова оновлення рухомого складу. На маршрутах з тарифами 3 та 4 гривні підприємство працює на межі рентабельності. Тому у «Київпастрансі» змушені підвищити тарифи в окремих маршрутних таксі на 50 копійок або гривню. Ознайомитися з новими тарифами можна на сайті підприємства. У Києві відбувся другий етап аукціону з продажу місць для пересуваної торгівлі. Придбати законні локації для своїх автокав'ярень та машини з фастфудом зголосились 60 столичних бізнесменів. Утім, взяти участь у торгах вирішили не всі. З власними вимогами близько сотні підприємців влаштували мітинг перед будівлею КМДА. Чому? Дізнавалась Олександра Роздорожна. Рожеві равлики, пиріжки, кавомолки та шаурмомобілі. Зранку близько сотні їхніх власників перед стінами КМДА влаштували справжній паркінг, вимагаючи припинити тиск на бізнес та провести прозорі торги. Люди пояснюють, стартова ціна деяких місць для розміщення пересувної торгівлі сягала кількасот тисяч гривень. Вони заплатити стільки не в змозі. Брали участь у попередньому, і це не дало жодних результатів. Виграти місце неможливо, тому що суми, які хочуть, за які купляється це місце, набагато більше, ніж ця кав'ярня може принести доходу. Тоді із 223 лотів
із яких було реалізовано близько 130, 60 були забрані по собівартості. Тобто це центральні місця, на яких було автоматично завищена ставка там, до 200, 300, 400 тисяч, де реальний підприємець не мав змоги проводити, торгуватися за такий лот. У департаменті промисловості зазначають, зауваження підприємців перед проведенням других торгів уже врахували, а причину їхнього невдоволення бачать у загальному скороченні кількості торгових авто. В центрі міста, де вони привикли, звикли працювати, на зараз стоїть там 300-350 машин. По схемі, яке місто зараз затвердило, залишається 46. Тобто, фактично, із шести залишиться одна машина, яка отримає легальні документи і зможе працювати. Тим часом ті, хто вирішив таки узаконити свій кавовий бізнес, активно піднімають таблички за уподобане місце для торгівлі. Учасник під номером 2593 продано. Цього разу взяти участь в аукціоні зголосили 60 підприємців, від яких надійшло понад 300 заявок. Після першого туру торгів ми зробили аналіз зауважень, які були у підприємців, і на сьогоднішній день ми вийшли на те, що найбільш об'єктивною і влаштовуючою всі сторони позицією буде те, що торги мають проводитись покроково, з простим кроком, тобто 10% від начальної вартості лоту. Щоб усунути зауваження, відмовились від попереднього електронного формату та повернулись до практики живих торгів. Загалом на продаж запропонували 145 локацій. Стартова ціна – від 4 до 28 тисяч гривень, залежно від метражу. По першому етапу торгів заключено договорів на 2 мільйони 900 тисяч гривень. Маємо надію, що по цьому туру сума буде не менша. Взяти участь у торгах мали змогу усі охочі, хто завчасно подав заявку та оплатив гарантійний внесок. На самом деле это отличная инициатива нашей, в принципе, городской власти, то, чтобы людей все-таки узаконить и дать работать в законном легитимном поле. Безусловно, наверное, все здесь люди, мы можем понять, что вот огромное количество людей, да, которые здесь собралось, все они готовы работать именно в легитимном поле, которые готовы платить городской бюджет. Это единственный официальный путь. Сейчас я хочу расширяться, то есть делать большую компанию, поэтому нужно делать все правильно. Загалом на аукціоні планують продати близько 500 місць для розміщення об'єктів пересувної торгівлі у столиці. Олександра Расторожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Столична влада звернулася до власників єврооблігацій Києва з погашенням у 2015 та 2016 роках з пропозицією обміняти їх з муніципальних на суверенні. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, завдяки підтримці уряду і Мінфіну, місто має разову можливість здійснити такий обмін. Його умови Київ публічно запропонував 23 листопада. Кличко зазначив, що в нинішніх економічних реаліях пропозиція для обміну є співставною з обміном, який відбувся по суверенних облігаціях. І столиця розраховує, що власники єврооблігацій Києва візьмуть це до уваги і скористаються можливістю. 1 грудня влада столиці проведе презентацію для інвесторів у форматі онлайн-трансляції та телефонної конференції. На ній розкажуть про доцільності та особливості цієї боргової операції. І до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Однак біля села Болотенне на Луганщині місцева жителька підірвалася на розтяжці. Її госпіталізували з травмами ніг. За повідомленням штабу, сьогодні у зоні АТО порівняно з попередніми днями було майже тихо. На Донеччині бойовики обстріляли Красногорівку та Піски. Починаючи з 6 години ранку і до 18 на Донецькому напрямку, терористи двічі з озброєння БМП та стрілецької зброї вели вогонь по Красногорівці та один раз стрілецької зброї по Пісках. На всіх інших напрямках було тихо. Понад три десятки поминальних хлібів представили у музеї Голодомору. З історичною точністю майстри намагались відтворити обрядову випічку, якою не судилося провести в останню путь мільйони українців. Неспечений хліб бачила Наталія Серданова. Пампушники, подаванці, калачі та шишки – це не святкове розмаїття, а поминальні хліби. Аби заспокоїти і провести душу покійника в інший світ, українці віддавна готували чимало обрядової випічки. Утім, часи Голодомору для мільйонів хліб лишився неспеченим. Це
тризна, тобто поминальний хліб, за тими людьми, які були вбиті в 32-33 році голодом. Як відомо, в цей час не здійснювалися жодні обряди, люди ховалися без похорону, без відспівування. І ніхто цим людям не спік поминального хліба, ніхто не поклав хліба на віко домовини. Давній обрядовий хліб, яким повняться столи в музеї Голодомору, з історичною точністю відтворили майстрині з Харківщини, Львівщини, Київщини та Черкащини. Оце називається пампушник. І коли людей вже багато, так, от, відламується пампушечка, його дуже гарно ділити. Ви подивіться, оце віночок, отам ми теж бачимо на хлібині віночок, оце зоря всередині. Так? Значить, образ цієї людини, яка відійшла із світу білого. Випічки, без якої колись не відпускали в останню путь, поминали та згадували на роковини. Тут близько 30 видів. Цей хліб затримався в часі, утім від живих. Це шана тим українцям, хто колись зберіг життя прийдешніх поколінь. Свій коровай подяки сюди принесли і діти зони АТО, які нині перебувають на реабілітації в одному з таборів Київщини. Ми каравай спекли, своїми душою пекли. І зробили своєю душою, своїми руками. Дуже важливо пам'янути тих людей, які загинули в ті роки. Це дуже важливо. Люди помирали дійсно просто так. Це кажуть ті, кого не жаліє нині війна. Вимушені часто ховатися від бомбардувань, відчувати тривогу та нестерпний біль втрати близьких. Ці діти передчасно подорослішали. Я не упускаю того, що вони б, мабуть, хотіли, щоб і ми жили. Якщо б цих людей не було, якщо б вони не боролися за свою життя от таким от образом, то я б навіть перед вами тут не стояв, мабуть. І не дало б тут такі інтерв'ю. І кожен чоловік, кожна душа українська, повинна зрозуміти, повинна прийти, помолитися і віддати дань яку-небудь. Обставини і розуміння історії помічають дорослі, таких дітей роблять лише сильнішими. У них дуже такий нрав, вони хочуть щось зміняти в житті, вони горять цими змінами. І якщо у них є така можливість, якщо вони сьогодні мають цей хліб, то вони просто зобов'язані щось поміняти. Я думаю, це головна риса, яка їх відрізняє від інших дітей. Наталія Сарданова, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Завтра в Україні відзначатимуть 82-ї роковини Голодомору 1932-33 років. До Дня пам'яті мільйонів жертв геноциду українського народу, що його вчинив тоталітарний сталінський режим, пройде щорічна поминальна акція «Запали свічку». А о 16-й годині оголосять загальнонаціональну хвилину мовчання. На всій території України 28 листопада приспустять державні прапори та обмежать розважальні заходи. Алкогольну продукцію сумнівної якості на одному з товарних складів у Святошині виявили оперативники фіскальної служби. Приміщення орендують столичні підприємці, які постачають продукцію до торгових мереж Києва. Які напої серед інших товарів знайшли правоохоронці? Дивіться у сюжеті. У цих пляшках спиртова суміш невідомого походження. Правоохоронці припускають, алкоголь підробний, але спиртні підприємці видають його за відомі бренди. Достатньо лише додати ароматизаторів або хімічних присадок. Вживати такі напої собі гірше. Спирт, можливо, коньяк, в 5-літрових бутилях. Кількість продукції приблизно 3-4 тонни. Дана продукція неможливо використовувати для споживання, потребує експертизи. При споживанні може причинити отруєння у людей. Відповідно до лікарень, а можливо до летального сходу. Податківці говорять, фальсифікат найчастіше потрапляє до столичних ринків, кафе та невеликих крамниць. Наприклад, ось цю партію горілки вже мали відправити на реалізацію. Продукцію розфасували у пляшки, навіть етикетки причепили. Підозру перевіряльників викликала акцизна марка. Ось бачите, що на продукції не заклеивание и, возможно, здесь напечатано в домашних условиях. Тем более, все, что находится внутри, тоже требуется экспертизы. Цікаво, що фальсифікат на складі тримали поруч із сертифікованим алкоголем. За зберігання та збут підробок відкрите кримінальне провадження. Все, що знайшли, конфіскують. Власників великої партії небезпечних напоїв ще встановить слідство. Їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Віталій Драчук та Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Чергове судове засідання у справі про розірвання договору оренди садиби Сікорських, що на Ярославовому валу 15Б, так і не відбулось. У господарському суді мало розглядати позов військового прокурора Київського гарнізону до Міжнародного благодійного фонду «Музей історії повітроплавання і авіації імені Сікорського». Однак відповідач надав документи лише у день розгляду, тому судове засідання перенесли на 11 грудня. Нагадаю, 15 років тому будівлю у майже півстолітню оренду передали фонду, який мав зберегти історичну пам'ятку та створити там музей відомого авіаконструктора. Та через невиконання зобов'язань Міноборони, структурному підрозділу якого і належить будівля, хоче повернути садибу у державну власність. Прошлий раз прийшов відповідач, сказав, що нічого не бачив, нічого не знає. Ми пішли на зустріч, щоб його право не було порушено. Так відповідач те саме зробив, що і всі остальні. Подав теж в день слухання відзив на позов, якого ніхто не бачив ще і не читав. Чи хтось може бачити. Тому суд хоче того чи не хоче, він вимушений відкласти розгляд справи на іншу дату. Я сам прийду, ознайомлюсь, і навіть якщо будуть будь-які інші клопотання з їхньої сторони подані, я буду заперечувати проти оголошення будь-якої перерви або переносу. Тому що строки, спір треба розглянути, майно необхідно повернути до державної власності. Опитування щодо облаштування публічного простору на першому поверсі будівлі КМДА триватиме до 6 грудня. Нагадаю, воно стартувало 20 листопада на офіційній фейсбук-сторінці міської адміністрації. Так кожен охоче може висловити власну думку щодо створення на першому поверсі мерії комфортної публічної зони. Наразі участь в опитуванні вже взяли близько 1000 осіб. Найпопулярніші серед запропонованих варіантів – облаштування місця для підзарядження мобільних телефонів та встановлення терміналу для онлайн-платежів. Третина опитаних пропонують і свої варіанти. Найчастіше це створення інформаційно-консультативного центру для туристів та центру надання адмінпослуг. Тут буде нормальна зона відпочинку, їх буде насправді три, тому що люди приходять до кожного структурного підрозділу фактично окремо, і цих зон має бути більше. Я ще раз сподіваюся, що тут буде такий дитячий куток, де людина, яка прийшла з маленькою дитиною, вона, дитина не буде сидіти просто в очікуванні, вона зможе погратися, вона зможе помалювати чи ще щось. Те, що не вимагає великих капіталовкладень, воно буде зроблено до нового року. Якщо щось буде вимагати великих капіталовкладень, наприклад, нам тут пропонують зробити туристичний інформаційний центр, то, звичайно, це вже буде в наступному бюджетному році. Актор, у якого досі немає Оскара. Так нарекли уже впізнаваного персонажа роликів про правила поведінки у метро. У соціальних мережах бурхливо обговорюють сюжети та розшукують їхнього героя. Нашій Вероніці Сектим вдалося його знайти та поспілкуватись. Впізнаєте? Іван Марченко – актор із повчальних метрополітенівських роликів. Каже, дізнався, що їх знову запустили у метро від знайомих. Почали впізнавати на відео. Ці повчальні та водночас кумедні ролики зняли понад 10 років тому. Знімали гостро соціальний капусник, скажімо так. Самі вигадували ситуації. Ну, нам давали керівництво метрополітену завдання, про що треба зняти. А ми вже викручувалися як могли, тому що бюджет маленький, технічні можливості маленькі, тому ми через гротеск, ну, через фарс намагалися зробити доступним для кожного, і для дитини, і для дорослого. Так і сталося. Яскравий костюм із секонд-хенду, підручний реквізит, веселий актор і соціальні ролики готові. Нині в підземці щодня транслюють результат тодішніх зйомок. Акторові є що згадати. Знімали у метро без підставної масовки. І реакція людей на дивного чоловіка була різною. Дехто не помічав камеру, хто помічав, ну як, звісно, так. Отак робили. Ну, в принципі, нормально. Там, коли я п'яний, там, начебто, до людини чіплявся, він такий здивований йшов, коли в вагонах падав. Зараз люди охрестили актора метроменом. І в соціальних мережах активно створюють меми. Найпопулярніший з них – актор, у якого досі немає Оскара. Іван на таку загальну увагу реагує з гумором. Мені сподобалося, що мене в один ряд поставили з Ді Капріо і Бредом Піттом. Ну що, ну, ми з хлопцями постараємось, у нас буде Оскар. Припалі архівним пилом ролики отримали друге життя. У метрополітені вирішили запустити їх на екрани поїздів замість реклами, яку раніше транслювали приватники. Причин для такого рішення чимало. Ми бачимо, що відбувається. Дуже багато дзвінків про мінування. Це трошки людей, ну, тримає в напруженні. І паралельно, в зв'язку з розвитком, ну, мабуть, технологій, всі люди у Фейсбуці, всі люди в планшетах,
трошки збільшилася кількість травматичних випадків в метрополітені. І ролики справді подіяли. Випадків порушення правил безпеки поменшало, тішиться у столичній підземці. Замість того, щоб занурюватися у свої гаджети, люди чимраз частіше стежать за пригодами метромена. Мені спочатку було смішно і дуже завораживає, коли їдеш, думаєш там на своєму. Ну, дійсно актуально. Да, треба, краще, ніж реклами. Можна і посміятися, і заодно чомусь подивитися, щоб, тому що знаємо, як люди їздять в метро, можливо, останок ескалаторів, можна впасти. Я вважаю, що це дуже правильний ход, достучатися до людей, щоб немного соблюдали правила і безпеки, і поведіння, і уваження, відповідно. Показувати ці соціальні ретро-ролики будуть ще якийсь час. А до метрополітену вже надходять пропозиції безкоштовно відзняти нові сюжети про правила поведінки. Наразі вирішують, якими їм бути. Може, навіть анімованими. Вероніка Сектим, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» зустрічайте Ірину Главацьку та програму «Столиця». Ірино, вітаю ще раз. Про що йтиметься у цьому випуску «Столиці»? Я ще раз вітаю колегу. У підсумковій «Столиці» сьогодні ми поговоримо на одну із найбільш важливих і актуальних тем майбутнього української землі. Вона вже багато років. В нашій країні точиться дискусія, що робити землею, дозволити продавати чи продовжувати мораторій. Нещодавно він був продовжений на один рік. Проте повноцінного рішення щодо стратегії у цьому питанні досі немає. Більше інформації дізнаємося у гостя студії. До нас завітає експерт з питань АПК Денис Марчук. Колего. Дякую, Ірино. Це поки що вся інформація на цю годину. Ми з вами побачимося вже о 23-й та підіб'ємо остаточні підсумки цього дня. А поки зустрічайте Руслана Свіріна, який поділиться новинами зі спортивного світу. Вітаю вас, шановні друзі. Розпочнемо з футболу. Слідом за київським «Динамо» покарали і збірну України. Контрольно-етичний дисциплінарний комітет УЄФА угледів порушення правил безпеки на відбірному матчі до Євро-2016 Україна-Іспанія. Його зіграли 12 жовтня на НСК Олімпійському. Наступний домашній матч збірна України має провести без глядачів. Крім того, ФФУ має сплатити штраф у 97 тисяч євро. Помічник головного тренера збірної України з футболу Олександр Заваров спростував чутки, нібито він залишає роботу у тренерському штабі національної команди. Як відомо, контракти в усіх тренерів збірної завершуються 30 листопада, але Фоменко готуватиме команду до фінальної частини Євро-2016. У виході на Євро є і моя заслуга, було б дивно, якби я відмовився від роботи у збірній, зазначив Заваров. І додав, що тренерський штаб команди поповнить Андрій Шевченко. На думку Олександра Заварова, Андрій зможе надати команді нових фарб і нових ідей. Продовжуємо футбольну тему. У будинку футболу відбувся всеукраїнський семінар «Розвиток масового футболу». Цей триденний захід ініціювали Федерація футболу України і Міністерство освіти і науки. Під час семінару для його учасників, а це переважно вчителі, спортивні функціонери і дитячі тренери з різних регіонів країни, було продемонстровано чимало цікавого. Перш за все, гості будинку футболу мали нагоду дізнатися думки щодо розвитку масового футболу серед юнаків, жінок, студентів і людей з обмеженими можливостями. Про досягнення ФФУ за останній рік у цих напрямках доповів перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко. Основное внимание было уделено финансированию на развитие футбола в регионах. Более 11 миллионов 800 тысяч на сегодняшний день было профинансировано для развития массового футбола в регионах. Неспроста выбраны регионы те, в которых, к сожалению, отсутствует полностью материально-техническая база, отсутствуют серьезные футбольные детские академии. Мы идем по пути развития и строительства современных стадионов как раз в регионах, в которых отсутствуют клубы премьер-лиги. Ну і від футболу до боксу. У німецькому Ессені відбулася офіційна процедура зважування чемпіона світу за версіями WBA, WBO, IBF, IBO, українця Володимира Кличка і британця Тайсона Ф'юрі перед їхнім суботнім боєм. Обидва боксери увійшли у заплановану норму, тож жодному суперників не довелося ставати на ваги вдруге протягом 2 годин. Тайсон Ф'юрі виявився на півкілограма важчим за українця. Володимир Кличко показав вагу
111 кілограмів, 300 грамів. Після процедури зважування учасники бою провели дуель поглядів. Журналісти намагалися угледіти, хто з них дивиться впевненіше. Але тиснути очима ще не означає виграти сам поєдинок, який відбудеться завтра у Дюссельдорфі. У Вінниці відбувся чемпіонат України з боксу. Протягом 6 змагальних днів провідні боксери України виявляли найкращих у 10 вагових категоріях. Не завжди рефері виносили об'єктивні вердикти. Так, у фіналі вагової категорії до 69 кілограмів судді віддали перемогу Сергію Богачуку з Вінниці. І лише після втручання президента Київської федерації боксу Кирила Шевченка результат переглянули на користь столичного боксера Євгена Барабанова. Окрасою фінального дня змагань став бій важковаговиків. Титулований Денис Пояцика екзаменував киянина Дмитра Лісового. Підопічний Андрія Лапшука гідно протистояв опоненту, хоча різниця у класі відчувалася. Спасибо їм. Привел дуже хороший бой. Ну, правда, не хватило, чуть він опитніший. Нічого, будемо старатися, в мене ще время є, йому вже 30, мені 20. 10 років я менше, і будемо старатися працювати. Останній рік дали до Олімпіади, добоксувати, спробувати до Олімпіаду попасти. Або виходити для професіонала, або зав'язувати, тренувати тренерську діяльність. Ну, как бы, сили хочеться вигравати, чувствуєшся лідером, поки как бы, молоді. Как бы наступает на пятки, но не так уверенно, так сказать. Поэтому есть силы, есть желание. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.